У Латвії школярі вчитимуться винятково латиською мовою. Відповідне рішення ухвалив Сейм. Перехід буде поступовий і завершиться за 3 роки. Згідно з новими поправками, представникам нацменшин у початковій школі латиською мовою викладатимуть щонайменше половину предметів, а у старших класах не менш ніж 80%. За словами голови Комітету з питань освіти, культури та науки Олдіса Адамовича, літературу, культуру та рідну мову нацменшин викладатимуть факультативно.